Доброго дня, хлопці та дівчата, з вами Букреєв, і перш ніж ми почнемо розкривати цікаві посилки з сайту AliExpress, я маю змогу звернутися до великої кількості людей. І я звертаюсь до вас і прошу вас донат. Під свою відповідальність я відкрив банку, лінк на неї я залишу в описі. В мене дуже багато знайомих є на фронті, які боронять Україну, які дають нам з вами змогу жити мирним життям і працювати. В мене є дуже гарний знайомий, який з 14-го року в складі Азову боронить Україну. Він був в Маріуполі, він боронив Маріуполь, він був в Азовсталі, він потрапив у полон, він звільнився з полону і знову відновився, він знову на фронті. Хлопцям постійно потрібна якась допомога, це 100%. Тому кожна ваша гривня важлива, яку ви закинете, я під свою відповідальність обов'язково передам, що треба цим хлопцям, або закину їм в якийсь інший донат, якщо їм буде це потрібно. Ці гроші підуть на допомогу нашим з вами захисникам. Тому лінк на банку в описі, обов'язково закидайте, хоч замість кави 40 гривень, хоч просто 1 гривню, все це важливо. А тепер поїхали відкривати посилку. А і звичайно, звіт буде або на YouTube, або в Instagram, обов'язково, під мою відповідальність. Я очікую на вашу допомогу, дякую. Зі щось Ugreen мені сьогодні, ну прям реально багатенько посилочок надіслали. Давайте ми почнемо з цієї, а ці відкладемо в сторону. Ugreen, для тих, хто не знає, це бренд, який виробляє всякі приколюхи, електронику, зарядку, дроти для зарядки і так далі, і тому подібне. Я багато чим з Ugreen користуюсь, можливо, потім вам покажу відео, у мене і зарядки є, картридери і так далі. Ну, якість реально преміальна. Для Китаю вони прям супер топ. До речі, можливо, щось з цих посилок теж знадобиться хлопцям, ми їх запитаємо, і, звісно, я їм це надішлю. Або продам ці штучки і на Оліксі, і надішлю просто гроші. Так, давайте подивимося, що в нас тут є. І перше, що нам вдалося дістати з коробки, це, я так зрозумів, величезна мультизарядка 65 Вт. Да, тут навіть якась вона дизайнерська і так далі. Точніше, трійник, да? Не просто зарядка, тут дуже багато всього можна підключати. І давайте ми з вами відкриємо і подивимося детальніше. А, я думав тут... Прям, а ні, є, да, є такий захист, я його одразу не побачив. Відкриваємо. Я подивився ціну, ця штукенція якоїсь штує майже 3 тисячі гривень. Хо-хо-хо-хо. Розумієте, да, типу, make charge and art, да, ну, типу, це супер гарно, а не тільки функціонально. Давайте подивимося, і, до речі, чомусь я прямо на офіційному магазині в AliExpress Ugreen цю штучку не знайшов. О, Боже, такий величезний дріт. Слухайте, ну це реально виглядає як суперкрутий подовжувач, трійник і так далі. Тут два USB, два Type-C, 1, 2, 3 роз'єми стандартні. Ну слухайте, це прям топчик. Я думаю, спробую собі його навіть на стіл поставити, показати вам, як це може виглядати, да, на робочий. Тут досить довгий теж дріт, можна буде підключити до розетки. Ну, це виглядає дійсно гарно. Це виглядає дійсно гарно, але, блін, так, дорого, 3 тисячі. 3 тисячі гривень за цю штуку. Я розумію, що вона потужна, я розумію, що вона може швидко заряджати гаджети і так далі. Хух, але це, ну, не дешево. Так, ну що, друзі, ось таким чином може виглядати ця зарядна станція на робочому столі. Це реально максимально мінімалістично, максимально гарно. Єдине, вам треба розуміти, що ви туди будете підключати, так? Хоча туди можна підключити там монітор і так далі, і тому подібне, да, те, що у вас є на вашому робочому столі, зарядки додаткові для ноутбуку і так далі, все, що потребує живлення. Але мені здається, що цю штуку дуже гарно було б використовувати в місці, де ваша зарядна станція, там, де ви всі гаджети якісь свої заряджаєте. Да, може навіть десь... Ну, блін, не хочеться таку штуку ховати. Вона дійсно гарна. Це просто такий мінімалістичний куб, який дає потужність всім вашим девайсам. Ну, блін, не хочеться її ховати. Але Ugreen може вже собі дозволити позиціонувати себе не як якийсь там супербюджетний бренд, тому що вони роблять реально гарні речі. І тут у нас також подовжувач. Давайте розкриємо, подивимося. Він вже в такому світлому дизайні. Ця штучка вже доступніша, вона вже коштує 1 тисячу гривень. Функціонал в неї, ну,
такий самий, тільки немає ще одної тайп-сішки, тільки потужність зарядки плюс, ну, 30 Вт, там було 60 чимось. Біла, мінімалістична, виглядає досить просто. Ну, 1000 це вже більш-менш щось реальне, здається. Хоча, ну, знову-таки, це просто подовжувач плюс зарядка. Ну, зроблено воно дійсно якісно, і воно якісно і виглядає. Давайте теж подивимося, як воно в реальному житті може працювати. Так, ну, слухайте, я вважаю, що це максимально гарно, мінімалістично. І, наприклад, якщо ці розетки можуть зайнятися чимось іншим, то можна ось таку штуку поставити і, типу, отаким чином робити, да, наприклад, ось так, опа. І це, ну, блін, це виглядає досить гарненько. Оп, ще, якщо потрібно, ще додаткові місця для зарядки. Хоча тут є USB, тут є Type-C, але це супер мінімалістично, якщо вам на робочому столі потрібні додаткові розетки, додаткові роз'єми для зарядки. Класна штука. Ось це прям класно, тим паче на полінному робочому місці, вона в білому кольорі виглядає досить органічно. Ідемо далі, тут у нас дві маленькі коробочки, це в нас дистанційний пульт керування, да? Можна керувати фотографіями на смартфоні і так далі. Давайте подивимося, як він виглядає. Пакують так, щоб потім назад вже не запакувати було ніяк. Супер маленька штучка, його можна легко брати з собою і дистанційно керувати камерою вашого смартфону. Зараз теж протестуємо. Так, хлопці, дівчата, ну що, ця штука дуже легко підключилася до смартфону, нібито, да, Bluetooth знайшов, спарити і так далі, тому подібне, але чомусь не працює. Ну, типу, ось я натискаю і нічого не вироблюється, нічого не включається, нічого не фотографується. І так далі. Не знаю, може я щось неправильно налаштував, тому що штука взагалі-то класна. Особливо, коли ми намагаємося сфотографуватися з дитиною, то ми ставимо довгий таймер, треба кудись відійти і так далі. А тут сховав десь собі і клацаєш, і воно фоткає. Не знаю чому, але ну, не хоче, ніяким чином не працює. Може треба поковирятися в налаштуваннях, може дати їй треба якийсь дозвіл, щоб вона мала доступ до камери і так далі і тому подібне. Буду розбиратися. Так, а такий перехідник, такий картридер в мене взагалі, здається, є вдома, але в іншому кольорі. То я його купував за власні кошти. Так, тут мікроSD, SD-картка і ось тут у нас Type-C. Ось тут в нас USB. Це супер зручно, тому що, наприклад, у Поліни MacBook, а в телевізорі USB і так далі, тому подібне. Можна одним картридером в цілому користуватися. Так, тут ще є зручне вушко, можна його зачепити, щоб не загубити. У мене є від Ugreen, чим я користуюсь, ну, от реально майже кожен день. Наприклад, ось така зарядка від Ugreen, майже кожен день щось вона заряджає, вона швидка, хоча я не пам'ятаю, скільки тут ват. Але заряджає вона швидко. 36. Оу, там в мене сотка є сьогодні на огляді. Так, тут в нас перехідник ось такого формату, чисто під мікроSD, SD-картки. Супер швидкий, працює нереально. Ми намучилися з китайською якоюсь фігнею, дуже довго все скидувалося. Тут просто нереальна швидкість. Ідемо далі. Я користуюся ось такий теж перехідник USB. Тут у нас SD, мікроSD і ось такий USB-хаб я теж користуюсь. Будь ласка, у мене тут, наприклад, від миші підключено. Тому, блін, Ugreen є вдома, присутній, і я впевнений, що десь ще щось є, треба просто пошукати. В такому форм-факторі в мене був інший перехідник, не Ugreen-овський, китайський, який дуже-дуже погано працював. Але дивіться, в мене ж зараз є отакий. Да? Хоча сенс майже той самий, да? Типу для карток пам'яті. Да? Дивіться, це кому що подобається, цей буде побільше, такий дріт в нього довгий, а цей прямо можна вставляти в ноутбук і так далі. Да? Хоча він типу займе місце, він такий досить об'ємний, а тут висить собі десь там внизу і так далі. Давайте тепер відкриємо ось таку довжелезну посилку, вона навіть не поміщається в кадр ціла, запаковано, до речі, дуже гарно, фірма упаковка Ugreen. Відкриваємо і подивимося, що в нас тут. Так, а тут у нас штатив. Хлопці, дівчата, тріпод величезний. Ось для чого потрібна була кнопка, щоб поставити сюди смартфон і себе фотографувати. Слухайте, я навіть не знав, що Ugreen вже виробляє штативи. Цікаво. Давно вже я не розпаковував ніяких товарів цієї компанії, які мені присилають на огляд, да? А тільки те, що замовляв для себе нещодавно. Так, тут, до речі, не тільки штатив, ще якісь аксесуари до нього йдуть. Давайте подивимося.
Так, ну що, штатив як штатив, виглядає непогано, але ну, він бюджетний, це ну, прям відчувається, коли ти його, він, мабуть, там 1000 гривень коштує, якщо я правильно подивився модель. Тут у нас платформа, тут у нас звичайна сама голова, яка не плавна, нічого, просто собі штатив як штатив, в комплектації до нього є і сумочка, в комплектації до нього є і ось ця штучка-перехідник, щоб вставляти смартфон. Ну, давайте я нормально його розкладу і ми подивимося. Слухайте, непоганий штатив? Непоганий штатив, і можна буде і камеру нормально сюди, і смартфон поставити, і що захочеш, що завгодно. Він повністю алюмінієвий, тут така ручка складна в нього, да, щоб не займала місця. Він дійсно виглядає досить надійно і приємно. Да? Звісно, це не професійно тут голова, воно хоча, да, воно досить плавненько все повертається, можна навіть щось якесь художнє підзняти, спробувати і так далі. Непоганий. Якщо він коштує там, як я правильно чи неправильно подивився, треба перевірити ціну, 800-900 гривень, то це прям дуже класно. Бо я колись нещодавно забув штатив, мені треба було його терміново, я його там купив в іншому місці. І ну, за 700 гривень ну, це був хлам і шлак, а тут прям ну, дійсно гарне враження. Наступна посилка від Ugreen. Давайте прям так руками розриваємо. До речі, якщо ви побачили, що в мене щось не то з руками, то це дитинка мені принесла з садочку подаруночок. Не переживайте за мене. Так, дивіться, тут в нас підставки для ноутбука дві штуки. Подвійна, де можна два ноутбуки вставляти, і одинарна. Слухайте, ну, досить цікаво, да? Підставка, це я взяв одинарну, зараз ще подвійну під'єднаємо. А це, знаєте, не тільки для зберігання, щоб він там не валявся десь в шухлядках, ваш ноутбук гарненький, а це ще, да, щоб він прикрашав ваше робоче місце. Так, він тут дійсно досить надійно стоїть. Ні, ну, перекинути можна, звичайно, можна, але ну, треба прям спеціально цього захотіти, або пройти так якось його рукою вдарити, чи ще щось з того боку. До речі, давайте тепер подвійний підключимо і поставимо два ноутбуки, подивимося, як це виглядає. Але з одним, ну, реально непогано, да? Мило. Я прям не знаю, де знайти місце на самому столі забитому для цього, але ну, знайдемо, можливо. Ну, ось таким чином можуть зберігатися два девайси, да? Два ваших ноутбуки. Блін, для зберігання супер. Просто, щоб воно не стояло, не валялося, а ти прийшов, поставив, воно гарненько стоїть, потім прийшов, забрав, чи взяв, відкрив, попрацював. Воно, ну, дійсно, це воно додає якогось затишку, якогось візуального комфорту, що воно не валяється, отак стоїть, можна там підкинути для зарядки зручно, щоб не дуже цього всього було видно. Да непогано, непогано, якщо вам потрібна така стійка для ноутбуку. І остання посилка від Ugreen, хоча тут декілька товарів, так що це ще не кінець. Ще будемо досить довго розкривати, дивитися, що вони мені надіслали. О, Боже ти мій! Оця штука дійсно потрібна. 10 в одному, я вже уявляю, скільки вона коштує. USB-C мультифункціонал адаптер. Якщо у вас MacBook, там де тільки USB-шки, USB-C, то це супер-супер рішення. Щоб не мати собі дуже багато різних перехідників, тут ви один купили і все. 10 в одному. Виглядає для такого функціоналу досить мінімалістично. 1700 гривень з доставкою коштує на Аліекспрес. Слухайте, ну, повністю алюмінієвий корпус. Тут в нас HDMI, тут у нас Ethernet, тут у нас Type-C, тут у нас 3.5 навушники, тут у нас підмонітор VGA, тут у нас microSD, SD і 3 USB. Боже мій! Це, ні, ну це реально дуже-дуже шалений набір, і прям все-все-все можна буде підключити до MacBook'у. Я прям хочу протестувати, бо в мене не було такого перехідника, підкинути Ethernet, як його буде сприймати MacBook, наприклад, чи підкинути монітор, да, якийсь додатковий, теж подивитися, як його буде сприймати MacBook. Давайте затестуємо. Що, дивіться, оцей перехідник працює ідеально, от серйозно, прямо з коробки підключаєш, все працює. Я показую вам, що працює і монітор, да? То я підключив його через старий VGA, да, оцей роз'єм. У мене навіть для підключення до комп'ютера є перехідник. А тут напряму до MacBook'а можна підключити старенький LG монітор, якщо це комусь потрібно. Так, ще Ugreen для мене тут закинули дротів різних, да?
Наприклад, де USB і Lightning, це, слухайте, ну, постійно потрібно, постійно вони ламаються і так далі. І він коротенький, Поліна просила саме коротенький, це добре, тому що метр її довгий. Є от такий, він виглядає, до речі, інакшому. Якщо той виглядає як стандартний, то тут якесь плетіння є, то здається, що він довше може прожити. Хоча візуально мені не подобається, як це виглядає, але жити такий кабель буде 100% більше. Але є отакий і чорний, наприклад, який можна кинути в машину. Він буде там непогано собі виглядати і довго-довго проживе. Бо коли він оплетений от з чимось, да, от таким от матеріалом, це, ну, реально вічний дріт, а тим паче це Югрін, вони не дешеві, але вони дійсно якісні. Боже, людинки, а що тут в кінці залишилося на десерт? Нічого собі, Югрін Нексоут, 100 Вт, 2 в одному, і я так поняв. Це можна буде сюди, угу, максейф, да? Угу, приліплювати. Боже ти мій, це виглядає дійсно шалено, така станція. І ось тут намальовано, як це може виглядати в житті в реальному. Супер, давайте відкривати, дивитися і обов'язково протестуємо, як це все працює. Так, і здається, що це якась новинка, бо я так легко ціну не зміг знайти за одну хвилинку. Опачки, ого, штучка така тяжка, реально. Давайте дивитися, як вона виглядає. Ну, виглядає супер мінімалістично. Ось так от відкривається. Слухайте, це прям дійсно непогано і дуже цікаво. І прям така настільна станція, два USB-C, USB-A звичайний. Вона тяжка, вона буде впевнена стояти на столі. Бігом, бігом тестувати, подивимося, на що вона здатна. Це прям вау, да, я отак просто поставив, не дуже гарно, але... Блін, це дуже прикольно. Тепер мені цікаво, чи є кейси для смартфону, да, з максейвом, щоб можна було ще і кейс смартфону, бо я без кейсу смартфон свій розіб'ю моментально. Це просто дуже зручно, якщо тобі щось треба буде зробити в смартфоні чи підглянути, це смартфон перетворюється прямо на робочу станцію. Тому додатково можна прямо щось шукати, щось відповідати і так далі за робочим столом. Хочеш, можеш його так, да, якщо тобі буде потрібно, але мені здається, що вся фішка саме в тому, що можна нахилити і можна ось таким чином це все робити. До речі, включилася камера, можна знімати себе, да, можна якийсь стрім вести. Така мультифункціональна підставка виходить. Так, тут же у нас є Type-C для зарядки нашого MacBook-у, да, то нам така штука вже не потрібна. Ми, опа, відключаємо і сюди підключаємо. Все, будь ласка, працює, заряджається, то можна такий блок, щоб тут і не висів. Слухайте, вона, мабуть, дуже дорога ця штукенція, але виглядає прям максимально зручно, мінімалістично і потужно. 100 Вт, ще можна щось під'єднати, заряджати або реально заряджати прям з неї ноутбук. Блін, прям повноцінна робоча станція виходить у Поліни, тут буде. Може вона в мене і забере цю штуку, навіть не знаю. Тільки що зрозумів, додатковий плюс. Да, то тут у нас потрібен MagSafe, щоб воно висіло гарненько і так далі. Але якщо в нас є вдома отакий старий девайс, наприклад, це такий напіврабочий девайс, то його можна просто покласти, і він буде заряджатися, бо в ньому немає MagSafe. Але це досить універсально, що в тебе немає постійного куту, і можна зарядити і такий смартфон, хоча не дуже надійно виглядає, скажіть, що здається, що впаде. З вами був Букреєв, дуже вдячний, що додивилися це відео до кінця. Нагадую, що баночка є під відео, закидуйте хоч гривню, хоч 2, хоч 10, хоч 20. Це все дуже важливо, у кого є яка змога, підтримайте, а я в свою чергу теж додам грошей і перешлю ці гроші туди, куди це дійсно важливо і потрібно. До нових зустрічей! Ставте лайк, не забувайте. Пока, всім пока.